на 600 особей приключил на том, что было дальше, какое решение школы дальше шеда. Так, газета, номер 1082. Еще одно мабуть, буде читание. Є спортивна лінія комісії вивчення політики сполучені, брак поправок, а не автопоправок. Чи хтось вас радується за голос? Не віде свій заводичий до другого читання і голосує. Хто з вас радний? Є за прийняття цієї поправки. Хто є третій, хто є стримав? Чи хтось іще голосує? Не віде. Замикаємо. Прошу мені. Proszę wynik. 29 za, 10 przeciw, 1 wstrzymująca się, 2 biorące udział w głosowaniu. Proszę o dyskusję za przyjęcie uchwały. Wydruk bardzo proszę. Dziękuję.